У Харкові на жінку та її 7-місячного сина впало дерево. Дитина не постраждала, але жінка в лікарні у відділенні політравми. Загрози її життю немає, повідомили в міськвиконкомі. Пошкоджений автомобіль, який був припаркований неподалік. Дерево не сухе, гілка була надламана, але комунальники не зрізали її, а не швидкоруч примотали до стовбура дротом. У міліції порушили кримінальне провадження. За статтею «Службова недбалість» винним загрожує від 2 до 5 років за ґратами або штраф майже на 13 тисяч гривень. Все начали сюда бежать. Я ж не поняла, я вообще подумала, что это, может, ребенок какой-то выпал, ну, женское имя. И выглядываю с балкона, смотрю, что все бегут сюда, кто-то лежит, вот, и, ну, ее не трогаю. Я подумала даже, что ее насмерть убила.